об'єкти. Ми коли визначали об'єкти великого будівництва програми президента України, то ми саме визначали один із критеріїв, був це саме значущість його тут, відповідно, чи буде він користуватися, тобто попитом, да, щоб ми його не збудували самі для себе, умовно кажучи. Дійсно було проаналізовано і органом місцевого самоврядування, головою Миргорода, було запропоновано саме цей об'єкт, тому що він є дуже перспективним.